традиційно я розпочинаю з Бахмутського напрямку. Наша Сев'яр, попри всі ризики, там наші сили оборони змогли стабілізувати ситуацію навколо міста, не дали окупантам прорватися з двох флангів, хоча і ворог, ви бачите, закріпився на півночі в Богданівці, але ось цей от сухопутний коридор, який я відмітив біля Калинівки, вони не змогли перескочити. Саме в цій ділянці канал Сіверський Донець йде під землю і немає тут жодних змін. Контролюють наші підрозділи і саму Калинівку, яку росіяни пробують там безуспішно штурмувати. Бачимо, що сіра зона зосереджена навколо самої Богданівки, але насправді ворог там пробує добігати весь це лісництво, там з надією закріпитись біля каналу, але для подальшого свого просування, але насправді він там одразу отримує по зубах, відповідно, дорога до Часового Яру, а саме району Жовтневе, для них закрита. І хочу зазначити, що тут також поряд знаходиться Часовоярський вогнетривкий завод, ось він тут на карті. Він теж на висотах, в принципі, як і саме місто, тому це хороший укріпрайон для наших сил оборони, тому якраз ця ділянка фронту, вона максимально чудово контролюється нашими військами, і вони там прекрасно розуміють, що роблять. І також маємо ми позитивні зміни на південному фланзі. Ворог тут теж підійшов по лісу до каналу, ви бачите, тут він теж іде під землею, ось це ліс, і бачимо червону зону, і ширина цієї сухопутної ділянки майже 1 кілометр, але насправді там немає просувань. Нещодавно була справді інформація про те, що окрема група росіян забігла в район Новий, але їх там оперативно ліквідували. Про це, до речі, говорив і головнокомандувач Олександр Сирівський. І на відміну від Богданівки, то окупанти і далі не контролюють Іванівське, половина села в сірій зоні. І дуже великою проблемою насправді для росіян це селище. Чимало техніки вони там втратили, не говорячи вже про особовий склад, але взяти під контроль ось цю трасу 05-04 вони так і не змогли, яка, власне, підводить не те, що з півдня до Часового Яру, та вона, в принципі, веде і на Ступочки, і до Костянтинівки, якщо брати глобально, то це і Мирноград, і Покровськ. Більше того, повертаємось ми до Іванівського. Наші штурмовики 92-ї бригади вибили росіян з позиції на півдні від самого Іванівського. Ви бачите його по карті, наша звільнена сіра зона. І якраз з'явилось відеопідтвердження цього. От ви бачите окопи, це штурмовики 92-ї, заскочили там в траншеї цих окупантів. І насправді по карті це дуже досить важливі позиції, оскільки зовсім поряд знаходиться по факту лівий фланг росіян в самому Іванівському, тому як ви бачите, там люба можливість, де можна зробити випад і вибити ворога, вона максимально використовується нашими підрозділами, робиться це обдумано, ретельно готується, на відміну від постійних цих банзай-атак росіян, які пачками підвозяться на штурми і потім їх кидає їхня бронетехніка тупо на забій. Тому це безпосередньо позитивний результат. Просто згадайте ще 2 тижні тому, 3 тижні тому, коли ми говорили, що росіяни масово підходять до Часового Яру, зараз ситуація змінилась і вона максимально динамічна. Тому справді титанічну роботу там проводять наші військові на Бахмутському напрямку, чимало там наших підрозділів, штурмовики просто зайшли і зачистили окопи. Тому росіянам тепер на лівому фланзі Іванівського буде доведеться доволі часто повертати голову. От така от ситуація на Бахмутському напрямку, тому будемо плавно рухатись вже на Авдіївський фронт. Там, до речі, зараз виглядає набагато складніша ситуація, якщо ще місяць тому ми говорили про те, що Бахмут під важким ударом, ну, в принципі, так і є, і це продовжується, але
Тут, на жаль, в росіяни набагато більше просування. Це безпосередньо північно-західна ділянка фронту. Декілька днів тому вони змогли просунутися в напрямку Новокалинового керамік, і також вони активно рухаються в Очеретине за останні дві доби. Я це можу навіть показати по карті, що нам показує Deep State. От. Вони змогли просунутись в центральну частину Очеретиного, намагаються там закріплюватись, і, на жаль, там є багатоповерхівки, і звідти ворога, на жаль, завжди дуже важко вибивати. Таким подвійним ударом на північний захід вони намагаються лізти, розширювати свої позиції. Зокрема, бачимо по карті, що вони зайшли і в сусіднє селище, вже в Новобахмутівку. Власне, якраз на цьому напрямку вони активно пруть, поки там не дійшла велика кількість західної допомоги, про неї ми ще поговоримо пізніше. Але, ну, насправді спішать росіяни, тому що ви знаєте, що Сполучені Штати затвердили цей довгоочікуваний понад 60 мільярдів доларів допомоги, тому зараз якраз це вікно, поки вона не дійшла, росіяни намагаються активно юзати, тому що у них глобальний план взагалі на Покровськ, і це говорив Кирило Буданов. Якщо подивитись по карті, вони активно лізуть в Очеретине, і провести лінію до ось цієї, до прикладу, дороги, тут якихось там 17 кілометрів, і це надзвичайно важлива траса. Вони хочуть її перерізати, вона веде не те, що до Покровська, ви бачите, вона проходить з Бахмутського напрямку, це Часів'яр, Повсько-Сантинівку, Мирноград і аж до Покровська. Тому в Очеретине зараз надзвичайно важко, кидають вони туди ресурси, і якраз чекали всі офіційної інформації, і прокоментував це речник ОСУ Хортиця Назар Волошин. Зараз якраз підтягну його відео. Населеного пункту Очеретини Донецької області складна. В прагненні захопити населений пункт противник застосовує проти наших підрозділів весь наявний арсенал озброєння, в тому числі хімічні отруйні речовини, намагається закріпитися в південній частині Очеретиного. На даний час переважна частина селища контролюється силами оборони, південна частина населеного пункту перебуває під вогневим контролем нашої артилерії. Вживаються вичерпні заходи, спрямовані на вибиття противника з південної частини Очеретиного та стабілізації ситуації на цьому напрямку.